Сина. Слава тобі, Боже, на слава тобі. 28 вересня генеральний вікарій Львівської архідіецезії отець Інфулат Юзеф Павлічик поблагословив і посвятив відновлену споруду дерев'яного костелу з села Язлівчик Бродівського району, який перенесено до Музею народної архітектури і побуту, що розміщений у Шевченківському гаю у Львові. Оригінальна споруда храму в стилі модерн була споруджена у 1936 році на кошти Павла Голіновського. Після Другої світової війни польське населення змушене було виїхати до ПНР. З часом костел почав руйнуватися. Завдяки фінансовій допомозі Міністерства культури Польщі, студенти Гданської політехніки на чолі з професором Романною Цилюнтковською провели докладну інвентаризацію сакральної споруди та її демонтаж. Було досягнуто згоду з дирекцією музею на перевезення туди залишків костелу, який цього року було змонтовано на новому місці. Половину дерев'яних конструкцій замінили, а також привезли з Польщі необхідний для даху гонт. Зводила храм бригада досвідчених теслів із Підляща та студенти Гданської політехніки. Тридцятого вересня у Ватикані офіційно оприлюднили дату канонізації Івана Павла ІІ та Івана XXIII. Урочистість проголошення святими католицької церкви цих блаженних відбудеться 27 квітня 2014 року в неділю Божого Милосердя у Римі. Дату канонізації затверджено під час консисторії кардиналів, яка відбулася під проводом папи Франциска. В липні папа заявив, що канонізує своїх двох попередників після того, як буде доведене друге чудо, здійснене Іваном Павлом ІІ. Перше з них відбулося, коли французька монашка Марі Сімон П'єр видужала від хвороби Паркінсона, молячись до Кароля Войтили, який страждав на аналогічну хворобу. Жінка з Коста-Ріки Флорібет Мора, що хворіла на аневризми головного мозку, також видужала за заступництвом блаженного у липні цього року. 6 жовтня Київська парафія Святого Франциска, якою опікуються брати-францисканці, відзначила урочистість святого покровителя парафії і засновника ордену братів менших. Святковий сонячний день був затьмарений подіями, що сталися напередодні, коли 5 жовтня вкотре було знищене огородження навколо території будівництва храму місцевими жителями. Службу Божу очолив єпископ емерит Ян Пурвінський. Йому співслужили отець Войцех Сурувка, директор Інституту Святого Томи Аквінського, отець Віктор Мушинський, новопризначений настоятель парафії, та отець Патрих Оліг. У Лондоні 10 жовтня вперше відправили літургію за новим месалом, призначеним для колишніх англікан, який затвердила апостольська столиця. Досі існували лише обряди похорону і таїнства подружжя. У своїй суті це англіканська літургія, пристосована до вимог католицької віри. Відправили літургію два колишні англіканські єпископи Ендрю Бернхам і Кейт Ньютон. Останній є головою ординаріату для колишніх англікан у Великобританії. У неділю 13 жовтня під час Святої Меси, відправленої на площі Святого Петра у Ватикані з нагоди Марійського дня, що входить в рамки відзначення Року Віри, зібралися паломники з 50 країн світу, що представляли понад 800 марійських рухів, асоціацій та братств. Перед статуєю Пресвятої Богородиці з Фатіми Святіший Отець прочитав власноручно написаний акт «Вірення під покров і опіку Фатімської Богородиці». Благословенна Діва Марія з Фатіми, з оновленою вдячністю за Твою материнську присутність приєднуємо наш голос до голосу всіх поколінь, які взивають до Тебе благословенна. Прийми з материнською прихильністю акт ввірення, який сьогодні з довірою складаємо перед цим Твоїм зображенням, для нас дуже дорогим. Збери усіх під Твій покров і всіх віддай Твоєму улюбленому Синові, Господу нашому Ісусові. Амінь. Прес-агентства інформують, що кількість учасників суботніх і недільних богослужінь досягла 350 тисяч. Після богослуження статуя Фатімської Богородиці повернулася до Португалії. 19 жовтня в Теологічному інституті імені Святого Йосипа Більчевського у Брюховичах відбулася урочиста інавгурація нового академічного року. З цієї нагоди в семінарійній каплиці святу месу очолив архієпископ Мечислав Мокшицький, митрополит Львівський, з яким співслужили єпископ Харківсько-Запорізький Мар'ян Бучик і єпископ-побічник Леон Малий.
У спільній молитві взяли участь священики і семінаристи з України і Польщі, монахині та студенти-миряни, родичі, вихованців інституту, запрошені гості. Інавгураційну академію розпочато з «Гаудеамус ігітур» та привітання гостей. І вступного слова директора теологічного інституту отця доктора Яцика Уліша, котрий, зокрема, презентував четвертий том збірника «Студія Леополіензія». Там зібрано всі матеріали про навчальну та наукову діяльність інституту за минулий навчальний рік. Кращих студентів інституту було відзначено вартісними словниками і посібниками, які надало Генеральне консульство Польщі у Львові. Архієпископ М'ячеслав Мокшицький і директор інституту отець Яцик вручили першокурсникам залікові книжки. «22 жовтня в каплиці Філософсько-богословського факультету Українського католицького університету відбувся перший відпуск римсько-католицької парафії блаженного Івана Павла II. На сьогодні ця нова громада існує як душпастерський осередок без визначеної парафіальної території. Завдяки зичливості керівництва УКУ громада розвивається, про що свідчить існування двох спільнот неокатехуменальної дороги. На літургії співслужили священники двох обрядів. Очолював богослуження отець Олександр Кусий, нотаріус митрополичого управління, разом з отцем деканом Яном Нікелем. Служило 9 священників львівського деканату. Проповідь виголосив отець Ігор Пецюк з духовно-пасторального відділу УКУ. В урочистості взяли участь консул Польщі пані Барбара Павловська, а також вірні з інших парафій міста. Дивіться на ті сестри, що